Нормативної бази, яка б нам була потрібна. Да? Ми тільки користувалися тим, що ми мали. Ми користувалися законом України про досконале законодавство про діяльність закладів охорони здоров'я, де було вже визначено про підприємство і таке інше. Ми користувалися законом про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. І, до речі, присутствує Дмитра Сергійовича, можу сказати, що деякі служби не розуміють закладені у цьому законі деякі тлумачення. Дякуємо відповіді, яку дали Національна служба здоров'я стосовно отримання платних послуг у постанові 1138. Де Національна служба в цьому контексті нас підтримує. То за останній період дуже було внесено багато змін і багато змін у законодавство охорони здоров'я. От до мене зараз звертаються часто голови об'єднаних територіальних громад, як нам співфінансувати, як що робити. То якщо ми візьмемо оцей закон, який є сьогодні, то в цьому законі вже чітко визначено, яка участь громад у співфінансуванні. Для чого я це наголошу? Для того, коли ми вже розробили, ми маємо досвід програми підтримки розвитку закладів охорони здоров'я і участь співфінансування громад. Це є надзвичайно важливо. Тому, шановні колеги, це повинна бути настольна книга. Я хотів би, щоб ви оцей закон роздрукували і привезли, як ми робили на початку по декларації, привезли, ще раз поклонилися головам сільських рад, головам ОТГ і поклали цей закон на стіл їм. І відзвітувалися нам, що цей закон сьогодні доведений. Бо тут є чітко в законі написано і дуже чітко спільне комунальне підприємство, відповідно, заклади комунальні можуть перетворитися, фінансувати як спільне комунальне підприємство у порядку, передбачений законом України по співробітництву територіальних громад. Тому, шановні колеги, все це тут чітко є розписано, є прикінцеві положення і все це дуже чітко регламентовано. І самий головний документ, який підписав сьогодні президент нашої держави, де чітко визначив невідкладні заходи щодо проведення реформ та зміцнення держави. І п'ятий розділ є, це що стосується системи в сфері охорони здоров'я. До 31 грудня президент поставив задачу переглянути госпітальні округи. Все це було зроблено, ми їздили, захищалися, ще раз були проведені консультації і це сьогодні працює. І було відповідно підзаконні акти, які сьогодні визначені. Є сьогодні постанова Кабінету міністрів, яку ми сьогодні відпрацьовуємо, яка прийшла до нас, і найближчим часом буде створена відповідна госпітальна рада. Президент чітко поставив задачу щодо врегулювання питань надання паліативної та послуг медичної реабілітації. Повірте, тут у нас поле діяльності. Будемо так говорити, якщо вже так доступно говорити, не пахне. Це задачі, ви побачите, зараз буде виступати Алла Миколаївна. Це там, де ми сьогодні могли б добрати від Національної служби здоров'я послуги. Тому кожен, теж закцентую увагу, буде розробляти план розвитку, дуже чітко нам казати, що передбачається. Але знову, те, що ми говоримо, що госпітальні округи, вони все-таки внутрі госпітального одного округу залишилися. Тому треба сідати керівники, господарі, фінансисти, сідати за стіл переговорів, домовлятися, хто що буде робити.